переважна цільова аудиторія – це студенти, я буду ділитись творчістю. Якщо в мене вийде запалити їх творити, фотографувати, малювати, це була така гарна задача. Світлини будуть на проєкторі, і я хочу зробити там певну інсталяцію, але поки ще я не зробив, то важко говорити. Тому що є такий напрямок, як фотостріт-арт. Я планую в арт-дворіки вписати ряд фотографій, показати, як воно може бути гармонійно.